Мамина школа вітає усіх батьків та діток на каналі ТТБ. Виконання домашнього завдання після школи удома перетворюється на справжню каторгу, тоді ця передача саме для вас. Сьогодні ви дізнаєтесь, як навчити дитину самостійно виконувати домашню роботу удома. І чи варто контролювати батькам цей процес. Тож, будьте уважні, ця передача для того, аби ваші діти були розумними та кмітливими. Не секрет, що сучасним учням дістається навантаження не тільки в школі, але й вдома через складну шкільну програму. Деякі діти так втомлюються, що воліють ігнорувати завдання вчителя додому або виконувати не повністю. Та домашні завдання можна готувати без особливих зусиль, сліз і покарань. Треба тільки знайти правильний підхід до дитини. Особливо в початковій школі нова діяльність, така як виконання домашнього завдання, вона може трошечки стривожити дитину. І тут допомога батьків, їхня підтримка, розуміння, підбадьорювання є дуже важливим у навчанні. Хотіла би ще сказати, що, напевно, треба прислухатися до такого визначного педагога Монтессорі, яка говорила, допоможіть дитині робити самостійну роботу. Тобто допомога повинна бути і самостійність повинна бути дитини. І цей баланс допомоги і самостійності важливо його утримувати. І керує все-таки тим процесом, допомагає дорослий, як вчитель, так і батьки. Тому що дитина досвіду ще мало у такій діяльності, тому ми повинні її скерувати і скоригувати цю роботу. Для початку потрібно зрозуміти, що підготовка домашніх завдань – це важлива і серйозна справа для школяра. І вона потрібна, аби дитина розібралася з новою темою, закріпила свої знання та потренувалася у вирішенні завдань. В учнів повинна бути сформована чітка мотивація, для чого вони це виконують. Дуже часто існує такий міф серед батьків і дітей, що вчитель використовує домашнє завдання як покарання. Так думати не треба і не можна. Справа в тому, що учні повинні знати, що домашні завдання вони виконують з певною метою. І першим, для чого виконується домашнє завдання, це для того, щоб закріпити і краще засвоїти матеріал, який було вивчено на уроці. Також тут дуже важлива роль відводиться саме тому, як було подане домашнє завдання на уроці. Адже вчитель повинен чітко розказати і провести інструктаж виконання домашнього завдання. Якщо дитина чітко зрозуміє, що потрібно виконувати вдома, то це вже половина успіху. Крім того, мета домашнього завдання і тема повинна відповідати тому завданню, яке виконувалося на уроці. І обов'язково, значить, матеріал повинен бути диференційований і відповідати віковим індивідуальним особливостям учня. Що стосується учнів перших класів, то в першому класі домашні завдання не задаються. Також у початковій школі домашні завдання не задаються на вихідні дні, на канікулярні дні і на святкові дні. Що стосується учнів других класів, то витрати часу на виконання домашнього завдання становлять 45 хвилин. У третьому класі це 1 година 10 хвилин і у четвертому класі це 1,5 години. Звісно, що розподіл часу цей досить умовний, адже все залежить від індивідуальних особливостей дитини, від типів темпераменту, характеру. І знову ж таки тут дуже важливим є те, як дитина засвоїла навчальний матеріал на уроці. Якщо дитина зрозуміла все, то звісно, що домашні завдання вона розв'яже швидше. Якщо виникли певні труднощі, то знадобиться більше часу. Велике значення для успішного виконання домашнього завдання має робоче місце школяра. Воно повинно бути максимально безпечним та комфортним для дитини. Стіл та стілець відрегульовані відповідно до зросту. На столі лампа та усе необхідне канцелярське приладдя. А за уроки потрібно садити учня, який наївся і відпочив.
У початковій школі обсяг домашнього завдання не повинен перевищувати 1/4 від тих завдань, які були виконані на уроці. Але дуже часто батьки скаржаться на те, що за обсягом, за об'ємом у зошиті домашня робота нічим не відрізняється від класної. Шановні батьки, пам'ятайте, що вчитель на уроці не лише пише з вашими дітьми, крім того, він ще грає в різноманітні ігри, пропрацьовують якісь проблемні ситуації, крім того, працюють над слайдами, відеофільмами та іншими видами діяльності, тому робота на уроці не зводиться лише до письма, і таким чином, справді, класна робота в зошиті може мало чим відрізнятися за обсягом від домашньої роботи. У початковій школі оптимальна тривалість підготовки домашнього завдання – 1.5 години. Найкращий час для виконання – період з 15 до 18 годин. Не варто садити дитину за домашню роботу пізно ввечері, так як в цей час значно знижується увага і можливість концентруватися. Прийшовши зі школи, дитина в першу чергу повинна хоча б годинку-півтора відпочити, пообідати, послухати приємну музику, а лише тоді приступати до виконання домашнього завдання. На мою думку, я батькам так рекомендую, що краще, коли дитина починає виконувати домашні завдання, те, що вона краще розуміє, те, що їй легше виходить. Коли вона попрацює 20-30 хвилин, то після цього необхідно дати дитині хоча б 10 хвилин для відпочинку. В цей же час дитина може собі, наприклад, послухати приємну музику, випити смачного киселю чи просто розслабитися. І таким чином робота буде краще організована. Відповідно, батьки повинні допомогти дитині організувати робоче місце. Це не обов'язково має бути окрема кімната. Це може бути спеціально відведений куточок, де є парта і все необхідне приладдя для того, щоб виконувати домашні завдання. І тут дуже важливе місце належить батькам. Адже батьки повинні скеровувати, допомогти організувати дитині правильне виконання домашнього завдання. Дуже часто в дітей, особливо других, третіх класів, виникають труднощі під час виконання домашніх завдань. Діти не завжди розуміють умову задачі, не завжди розуміють слова, які там записані. Тому дитині треба пояснити. Можливо, десь в якій енциклопедії, в словничку знайти ці слова і розібратися в значенні цих слів. Це, відповідно, допомагає батькам і дитині спілкуватися, адже ніяка група продовженого дня, жоден вчитель, жоден вихователь не замінить найціннішого спілкування з вашою дитиною. Дитина повинна усвідомити, що навчання – це її обов'язок. За науку учень відповідає, як і батьки, за свою роботу. Хороші оцінки в щоденнику – це результат навчання на уроках та виконання домашнього завдання. Навіщо потрібне домашнє завдання дітям робити, виконувати? Ну, щоб покращити свій рівень знань. Так. А як правильно його виконувати? Знаєш, які там мають бути? Да, якщо ти щось не розумієш, то маєш обов'язково списати в мами або в тата. І треба виконувати то спершу найважче, а потім аж до легшого. Я сідаю, витягую всі зошити, щоденник і по порядку роблю домашні завдання. Завжди робиш з задоволенням? Ні, не завжди. Коли задають дуже багато, то приходиться деколи прихилити якісь труднощі для цього. А як виходиш з ситуації, коли дуже не хочеться виконувати? Ну, питаю батьків, або в кінці вже приходжу до школи і питаюся однокласників, як вони це зробили. На твою думку, у початкових класах потрібно робити домашні завдання з допомогою батьків, чи діти повинні робити це самі? Ну, мені здається, якщо дитина здатна справитись із цим домашнім завданням сама, то вона може справитися, а якщо якесь складне задали, то може спитатись батьків. Я витягаю щоденник, дивлюся, який урок перший, і виконую домашні завдання. Потім, якщо мені важко, я не можу зробити щось, я кличу або маму, або тата. Після школи або я лишаюсь на групі протягом дня і вчу уроки, і або йду додому і намагаюся сама вивчити уроки. Вдається тобі часто самі вивчити уроки? Ну, як коли. А що ти робиш, коли не завжди виходить? Я? Ну, чекаю на маму, або дзвоню до мами, або до тата. А важливо виконувати домашнє завдання, на твою думку?
дуже важливо. Для чого? Щоб знання були, щоб мати знання і вчителька хвалила. Так, а що буде, коли дитина не виконала домашнього завдання? Мама насварить тато і ще й вчителька в додачу. Мама з сестрою виконує домашнє завдання, а я сама виконую. Завжди виходить самі виконувати? Не завжди. Що тоді робиш? Я тоді сідаю з мамою і ми пишемо разом уроки. Якщо я не знаю, то вона допомагає мені, підказує де. А часто хочеться робити домашні завдання? Ні. І що робиш в такому випадку? Я стараюся якось спростити. Як у тебе проходить процес виконання домашнього завдання? Я залишаюсь на групі продовженого дня і його частіше сам виконую. Мені ніколи виходить самому виконати. Ще мені виходить, йду до вчительки, і вона мені допомагає. Я пораджу зібрати свої сили і все-таки ж виконати, бо тому що ліпше виконати, чим отримати погані оцінки і зауваження в щоденник. А часто доводиться червоніти з цього приводу? Мені? Ні, я частіше виконую домашнє завдання. А навіщо взагалі придумали оте домашнє завдання, на твою думку? На мою думку, для того, щоб дитина розвивалась більше, бо тому що мені здається, що за урок дитина недостатньо розвивається, і на групи продовженого дня задають той матеріал, який ти вивчив на уроці, щоб покращити знання його. Перед виконанням домашнього завдання я раджу всім прогулятися в парку або вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям. Так легше буде виконувати домашнє завдання. А чому діти, на твою думку, не люблять деколи його робити? Я не знаю, іноді воно буває важке, іноді комусь може не сподобатись один урок. Чому, на твою думку, потрібно обов'язково виконувати домашні завдання? Щоб в старшому житті ми стали розумнішими, отримали освіту, заробляли гроші для своєї сім'ї. А чому деякі діти дуже часто не люблять робити домашні завдання, хитрують, обманюють? Бо їм не виходить, вони не слухають на уроках. Та це цілий ритуал. Спочатку розкластись, подзвонити в однокласниці, поговорити години, дві-три і зробити лише історію. По нашій школі багато деколи задають і буває трішки складно. Як досягти ідеального результату? Саме головне – слухати вчителя на уроці, не пропускати, старатися не пропускати школи і вчити правильно домашні завдання. А навіщо взагалі виконувати домашні завдання? Щоб самі трішки подумати, щось зрозуміти, а якщо не розумієш, батьків спитатися. Я роблю все по порядку, але не завжди в мене все добре виходить. Деколи питаю в своєї бабці, вона викладала математику. Навіщо потрібно виконувати домашні завдання? Для того, щоб вчитися, щоб здобути оцінку, щоб батьки не розчарувались. Якщо чесно, якщо я не хочу його робити, то я не роблю його. Я просто дуже лінива. А ще коли я роблю домашню роботу, то я питаюся мами, та навіть іноді мама хоче, щоб зі мною робити домашні завдання. Чи не впливає це на твої оцінки і на твої знання? Впливає, коли я його не роблю. Погані оцінки получаю і всяке. Який висновок? Що треба робити домашні завдання. Батькам варто зауважити, домашні завдання даються саме школярам, а не мамі чи татові. Тому в жодному разі не потрібно виконувати роботу замість своєї дитини. Одним із варіантів підвищення самоповаги у дітей є самостійно виконана робота. Основне – це бути поруч. Бути поруч батькам в межах досяжності. Це не означає, що бути поруч в кімнаті, в квартирі. Важливо, що батьки відгукуються на потребу дитини у допомозі. Це може бути навіть у телефонному режимі. Допомога не настільки у самому вивченні предмету, поясненні, можливо, а десь допомога у такому плані емоційному. Так? Підтримати, розважити, підбадьорити. Десь трошки розповісти про те, як
батьки справляються з труднощами, так? Як наскільки важливі досягнення в житті батьків, наскільки важливі досягнення взагалі в житті людини. І ці досягнення, які дитина буде у своєму житті мати, навіть виконуючи ті домашні завдання, ті маленькі, дрібні досягнення, вони формують і самооцінку, і майбутню її формують особистість. Навчання як в школі, так і вдома потрібно чергувати із відпочинком. Діти молодшого шкільного віку можуть сконцентруватися на вивченні предмета лише на 15-20 хвилин, після чого краще зробити перерву на 10 хвилин. Старші діти можуть концентрувати увагу протягом 45 хвилин, але їм потрібна регулярна зміна діяльності. Важливо батькам враховувати вікові індивідуальні психологічні особливості дитини. Що стосується вікових особливостей, зверніть, будь ласка, увагу на те, до якої категорії вікової відноситься ваша дитина. Це чи це молодший шкільний вік, чи це середня ланка, в основному це підлітковий вік, чи це старшокласники, юнаки. Що стосується молодших школярів, для молодших школярів дуже великим авторитетом стає вчитель, його слово, його завдання, його пояснення. Тому десь опирайтесь на це, так? Це буде додатковим мотиватором дитини виконувати домашні завдання. У молодшому шкільному віці дуже важливим є враховувати рівень розвитку психічних процесів. Візьміть до уваги те, що пам'ять і увага, вони є ще мимовільними. Довільності є дуже мало. Тому зосередитись на виконанні якогось домашнього завдання дитина може це зробити, але їй треба часу, щоб включитись в цю роботу, і потім недовгий час для роботи і час для відпочинку. Тобто уважно виконувати вона не зможе довго. Так? Увагу тренуємо, тренується пам'ять, це все тренується. Але треба, скажімо, це враховувати і не наполягати на довгому виконанні, оскільки це може перевантажити і пам'ять, і увагу, і взагалі може трошечки нашкодити нервовій системі дитини. Коли дитина сіла виконувати домашні завдання, спочатку краще братися за письмові роботи. Спершу оберіть легші уроки, а після них можна братися за складніші. У результаті мозок втягується у навчання і підвищується розумова продуктивність. Закінчувати можна улюбленими предметами. Звісно, що батьки повинні правильно скеровувати дітей і правильно допомогти їм організувати виконання домашнього завдання. Якщо дитина потребує вашої допомоги, чи не так щось зрозуміла на уроці, то звісно, що батьки повинні приділити увагу тому чи іншому предмету. Але читати за дітей умови задачі, виконувати вирази, писати там якісь завдання, цього робити не потрібно, дитина повинна це виконувати сама. Єдине, що мама може допомогти, скерувати, підказати, можливо, дитині, як виконувати те чи інше завдання. Не перевантажуйте школяра додатковими завданнями, лише за його бажанням. Потрібно робити тільки те, що задано в школі. Адже життя дитини не може складатися тільки з розумової діяльності, успіхів у навчанні.